Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю, в етері Українського радіо «Дніпро», програма «Тема дня». Для вас працює Ілона Шевченко. Ми продовжуємо відстежувати ситуацію по Дніпропетровщині. У Дніпрі відкрили додаткові пункти координаційного штабу волонтерів міста, де проходить збір необхідних речей для військових. Це їжа, гігієнічні засоби, пластиковий посуд тощо. Центральний штаб на проспекті Поля 2D, тобто в медіапросторі, приймає усе, що пов'язано з захистом бійців – форма, берці, бронежилети, каски, амуніція, медичні товари. Про те, куди звертатись тим, хто готовий допомогти, розповіла координаторка штабу волонтерів Дніпра Юлія Дмитрова. Наш координаційний штаб волонтерів працює на проспекті Поля 2D медіапростір. На сьогодні у нас є потреба в тому, щоб ми скоординували наші дії. Ми відкрили додаткові волонтерські пункти нашого штабу по всіх районах міста, де ми збираємо всі необхідні речі для життєзабезпечення наших військових. Тобто це їжа, це гігієнічні засоби, це пластикова посуда, все, що для забезпечення. Центральний наш штаб на 100% зараз приймає все, що залежить для захисту наших бійців. Це форма, берці, бронежилети, каски, амуніція, екіпіровка люба, оптика і медицина. Це аптечка номер 1 і всі ліки, які є по запиту начмедів військових частин. Тобто, ми закликаємо всіх людей дуже слідкувати за нашими оновленнями на сторінці в Фейсбуці координаційний штаб волонтерів. Ми кожну годину оновлюємо інформацію. Дуже багато волонтерів, які хочуть допомагати руками. Ми розуміємо, що ви не можете навіть додзвонитися зараз до нас. Просто приходьте. В нас по кожній позиції закріплений чоловік. У нас є ті, хто реєструють волонтерів, ті, хто реєструють волонтерів з машинами, які логістично нам допомагають все розвозити по містах. У нас є координатори тих, хто координує по школах все, що завозиться. Ми ведемо учет тих надходжень грошових, які йдуть на наші карткові рахунки. Я особисто веду цей учет і все підзвітність ми закуповуємо і видаємо. Велике прохання до тих, хто приходить до нас і хоче щось отримати. Ми зараз працюємо тільки по списках, по запитах, або якщо це медицина, то начмет пише і розписується, що йому це потрібно. Якщо це екіпіровка на військові частини, ми теж просимо написати нам заявку, щоб не було хаотичного такого видачі незрозуміло чого. Якщо ви волонтер з машиною, ви записуєтесь і ми будемо визивати для того, щоб не було скупчення біля штабу великої кількості машин з водіями, ми просимо, щоб ви чекали на наш дзвінок. Сьогоднішній день ми на 100% хочемо закрити потребу саме в екіпіровці військових. Нам дуже важливо, щоб вони вночі спокійно себе відчували, і щоб вони боронили наші кордони і захищали саме себе. Всі наші контактні телефони є теж в мережі Фейсбуку. Якщо ми не відповідаємо, ви можете писати в месенджери. Ми месенджери читаємо і відпрацьовуємо цю інформацію. Про те, чим та як допомогти армії у Дніпрі, розповіла координаторка штабу волонтерів Дніпра Юлія Дмитрова. На Дніпропетровщині медична система працює стабільно. Лікарні забезпечені усім необхідним – від медикаментів до їжі. Про це під час брифінгу повідомила виконувачка обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Вікторія Кулик. На сьогоднішній день медична система Дніпропетровської області працює стабільно, лікарні працюють в підсиленому режимі і готові до надання будь-якої допомоги екстреної і невідкладної у надзвичайних ситуаціях. Всі лікарні забезпечені медикаментами, перев'язувальними матеріалами, необхідними ліками для лікування від ковід, від будь-яких інших надзвичайних ситуацій, киснем забезпечені. Прошу, будь ласка, не нагромоджуйте і не довіряйте будь-яким фейковим повідомленням. На сьогодні є в лікарнях і лікарські засоби, і забезпечені необхідними простирадлами, їжею. Все це наявне в лікарнях. Тому давайте довіряти лише всім достовірним каналам і не створювати ніяких панічних
повідомлень. Хочу сказати також щодо будинків дитини. В будинках дитини діти забезпечені їжею, памперсами, всім необхідним, будь-яких зборів чи ще чогось ми не повідомляли. Ситуація в медичній системі стабільна і все є в наявності. На сьогодні всі лікарні Дніпропетровської області забезпечені киснем. Ми працюємо безпосередньо з постачальниками кисню. І заклади наші і сьогодні отримували необхідний кисень до лікарень. На сьогодні препаратами крові і донорською кров'ю ми забезпечені по усіх групах. У нас є визначені центри, де приймають кров. І людям сповіщають, не створюйте черг, можна записатися і у разі необхідності вас буде запрошено для того, щоб ви здали кров. Всі запаси достатні. Аби записатися у донорський резерв, необхідно зателефонувати за номером 056 720 90 70 або за номером 056 720 90 71. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Тепер до ситуації в інших регіонах. Перещепене – це 15-тисячне місто на межі з Харківщиною. Часом місцеві мешканці чують відголоски вибухів. Органи місцевого самоврядування організували патрулювання вулиць з числа волонтерів для підсилення нарядів поліції. Промислові об'єкти під посиленою охороною. Ми звернулись до голови Перещепинської об'єднаної територіальної громади Ярослава Цвіркуна. Пане Ярославе, яка зараз ситуація в ОТГ? Як функціонуєте? Що є, чого немає? Як готуєтесь боронити державу? На сьогоднішній день ситуація у нас в громаді стабільна. Люди, всі мешканці наші патріотично налаштовані, адже всі знають, що треба допомагати. Допомагати громаді, допомагати армії, Збройним силам України. Всі дуже патріотично налаштовані. У нас сильний волонтерський рух, тому що всі мешканці об'єднуються у всіх старостинських округах. У нас на території громади 21 населений пункт, 5 старостинських округів. І, звичайно, що всі люди готові допомагати. Ми створили такий сильний волонтерський рух. У нас допомагають і продовольством, і взагалі об'єднуються для того, щоб робити якісь волонтерські роботи. Десь щось перенести, десь зробити укріплення. Взагалі готові йти навіть в бій, скажімо так. Територіальна оборона, звичайно, формується на рівні району. Проте всі військовослужбовці, всі тероборонівці, вони дійсно працюють по всьому району. У нас рух, скажімо так, дуже сильний. Якщо аналізувати ситуацію з воєнним станом, то, скажімо так, у нас на сьогоднішній день більш проста ситуація, нічого складного немає, обстрілів, слава Богу, поки немає, люди готові, у нас готуються і бомбосховища, і підвальні приміщення, забезпечуються всім необхідним, ми заспокоюємо людей для того, щоб не було абсолютно ніякої паніки, всі розуміють, всі прислуховуються, комунікуємо з людьми, тому що найскладніше в даний час це період, коли починається дійсно якась паніка, коли вброси інформації, йдуть фейкові інформації, дестабілізують ситуацію наш ворог. У нас війна йде не тільки пряма, а у нас йде ще й інформаційна війна. У нас є комендантська година на сьогоднішній день, це з 8 годин вечора і до 6 ранку. Коли люди сидять, у них певний голод інформації. І коли ми постійно надаємо їм офіційну інформацію з офіційних джерел, то їх це заспокоює. Як пройшла ніч? Чи було все спокійно? Наші патрулі, вони виявляють підозрілих осіб. Є і волонтери, які патрулюють, є тероборони, і працівники правоохоронних органів. Всі ми тримаємо постійний зв'язок. Все це відразу виявляється, передається диспетчеру. Є групи швидкого реагування, які відразу реагують для того, щоб не надати нашому ворогу жодної можливості десь напакостити. Мости через канал Дніпро-Донбас, чи є там якась охорона? Патрулюються, тримають під контролем ситуацію по всій громаді. Хочу звернутися до мешканців і побажати, перш за все, спокою, врівноваженості, не вестися на жодні фейки, довіряти місцевій адміністрації, довіряти нашим правоохоронним органам, прислуховуватися до порад, допомагати нашим Збройним силам України постійно, збільшувати наш волонтерський рух, тому що я дійсно пишаюся всіми тими людьми, які сьогодні, не дивлячись на складну політичну ситуацію, воєнний стан, вони йдуть і допомагають. Нас все більше і більше, тому ми стаємо більш сильнішими і просто непереможними. Саме на це ворог і
не очікував. Всі думали, що ми зараз будемо зустрічати наші вороги росіяни. Думали, що ми будемо їх з хлібом сіллю зустрічати і флаги змінювати. Ми їм іншу нашу українську гостинність показуємо. Хто йде до нас з щирим і відкритим серцем, ми зустрічаємо з хлібом сіллю. Хто йде до нас зі зброєю, ми зустрічаємо з коктейлями Молотова і з автоматами. На таку гостинність вони не очікували, проте наша Україна щира і багата на таку гостинність. Раді всім. Скажіть, будь ласка, з чим приходять люди от в ці дні? З якими проханнями чи пропозиціями? У нас, слава Богу, активні мешканці, і вони постійно нас тримають в курсі будь-яких справ, будь-якої ситуації. Починаючи із волонтерської підтримки, вони нам завжди допомагають. З іншої сторони, вони допомагають нам інформаційно. Де є якісь мітки, якісь підозрілі особи, постійно нас інформують, інформують на гарячу лінію, яка у нас створена в міській раді, і інформують наших мешканців. Мешканців інформують відповідальних осіб від правоохоронних органів і від міської ради. Голова Перещепинської ОТГ Ярослав Цвіркун щойно розповів нам, яка ситуація в населених пунктах громади. Загалом мешканців на вулицях міста небагато. Крамниці працюють. Серед продуктів харчування на прилавках відсутнє тільки борошно. Але у місті є млин, який працює у штатному режимі. Спостерігається певний дефіцит сирого м'яса, хліб з'являється тільки у першій половині дня. Аптеки міста вже кілька днів не мали постачання ліків. Засоби надання першої допомоги, седативні та знеболювальні препарати розкупили. Обмаль ліків від захворювань серцево-судинної системи та жарознижувальних. Але провізори запевняють, що постачальники на зв'язку із дня на день можуть відновити запаси ліків. Лікарня працює у звичному режимі, пацієнтів небагато, люди роблять бустерні щеплення від ковіду. Пасажирські перевезення наразі нерегулярні. Ось що ми почули на автовокзалі Перещепиного. Автостанція. У 12:30 на Новоскопській. Я не продаю вже дівчатам, нас закривають. А транспорт ходить? Ну, іноді. Та не знаю, дожить до завтра на дівчатам. Ночі переночувати. Ну, в 7:20 сьогодні був перший. В 7:20 сьогодні був. А що завтра буде, я ж не знаю. А можеш сказати, скільки до Дніпра маршрутка буде? Нема до Дніпра маршрутки. Тільки до Новоскопська, так? Час від часу. Дякую. У деяких магазинах та аптеках працюють термінали, у маленьких магазинах – тільки готівка. Ми бачили чергу біля одного з банкоматів. Близько 20 чоловік чекали, щоб зняти готівку. Інші банкомати не працюють з технічних причин. Деякі заправки зачинені, але станції великих мереж працюють без черг і ажіотажу. Мешканці уважні і зосереджені. Пильно вдивлялись у моє посвідчення, перш ніж відповісти на запитання. І завжди після запису перепитували, що конкретно мені відомо про ситуацію на фронті. Паніки такої зараз нема, зараз утихомирилася тихонько. Рядом слышны взрывы, но только по ночам. Ну, держимся на позитиве, будет все хорошо. Все встревожені, всі напряжені, ну, более-менее спокойно. Продуктами запаслись? Да, тільки у приватбанку грошей нема, пенсію не зняла. А ми бомбоубежище у себе в під'їзді хочемо зробити. У нас там 3 кімнати і для туалету є, жінки зібрались. А тут мені утром синок позвонив, я переживаю, волнуюсь, у мене 2 внука. Він говорить, ма, ми останній день сидимо, завтра йдемо в воєнкомат. Все. Синок сказав, ма, ми йдемо молоді, енергічні, що ми будемо сидіти? Сину 48, одному 20, внуку другому той. Говорит, мы не будем сидеть, надо что-то делать. Вы понимаете, другой сын у меня в России. Когда 24-го звоню, а он говорит, ма, можешь не... Мы уже все знаем, но только у них идет дезинформация. Они там много вообще. Андрюха мне звонит, говорит, ма, ты представляешь, Олег как с ума сошел, говорит, это Бендер, вот так, слушай. 2 брата родных родились вместе. Я уже 50 год тут. Муж у меня умер 30 лет тому назад. Как назвать тебя? Ха, Бендер на него. Прикиньте, они до такой степени между собой 2 врага. И на этом закрылось, и я не знаю теперь, как они. Ви слухали програму «Тема дня». Ми говорили про ситуацію у регіонах Дніпропетровщини. Для вас працювали ведуча Ілона Шевченко та режисер Олександр Сохач. Зберігайте спокій, користуйтесь тільки перевіреними джерелами інформації та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».